Доброго дня, глядачі громадського. Сьогодні у нас в студії Олег Лаврик, народний депутат України, фракція «Самопоміч». Насправді, тема, про яку сьогодні хочеться поговорити, це закон про місцеві вибори. Знаю, ви були, є, власне, співавтором законопроекту альтернативного. Ну, власне, маємо те, що маємо. Насамперед, ваша оцінка того, що сьогодні Верховна Рада прийняла? Всі політичні сили брали участь у виборах до Верховної Ради, то всі декларували одну і ту саму позицію, що нам, Україні, потрібен новий закон про місцеві вибори, нам, Україні, потрібен новий закон про вибори депутатів Верховної Ради України. І декларувалася позиція, що нові вибори мають бути за відкритими списками. І, в принципі, і громадськість, і представники від кожної політичної сили, була створена робоча група, яка напрацювала цей законопроект 2831-2, який, в принципі, в собі уособлював всі кращі напрацювання виборчих систем, які зараз існують, з можливістю голосувати за відкритих списками. Що таке відкриті списки? Це коли виборець має можливість вибрати політичну партію і в межах політичної партії вибрати конкретно кандидата, за якого він хоче проголосувати. Це унеможливлює то, щоб лідери політичних партій чи їх місцевих осередків за певні речі могли продавати місця, щоб не було в партіях кумівства, родичанства і так далі. Це основна причина була. Це основна причина, чого ми хотіли і запропонували цей був законопроект. Але в процесі обговорень під час першого читання сталося так, що рейтинговим голосуванням законопроект «Дріб-2» не набрав кількості голосів. І тоді фракція «Самопоміч» прийняла рішення в першому читанні підтримати законопроект «Дріб-3», який давав можливість просто змінити нову систему виборів на місцях. З тим, щоб допрацювати її до другого читання. Ми подали десь близько 300 поправок. Знаю, що взагалі подано 1500 поправок. І суть поправок «Самопомочі», щоб з існуючої системи, яка зараз запропонована, залишити все те, що, в принципі, може бути застосовано для системи відкритих списків, а все решта поправками внести. Що зараз пропонує законопроект, який запроголосований в номер 3? І найстрашніше, що там є, то це те, що перемігши на тому чи іншому окрузі, зайнявши перше місце, кандидат може не стати депутатом. Власне. Система, яка запропонована, для виборців вона є простою, але для обрахунку вона передбачає дуже складну систему розрахунків і вона далека від системи відкритих списків. Це, по суті, йде призначення на ті чи інші округи кандидатів. Ще одною річчю, проти якої «Самопоміч» виступає категорично проти, це є блоки. Тому що блоки, це, якщо ми пригадуємо, у нас колись таке було, що політичні сили об'єднувалися, створювали якісь ефемерні блоки, які брали участь в виборах. Там в міській раді може бути один блок з одних політичних сил, в обласну раду може створюватися блоки з інших політичних сил. І знаєте, це бажання зайти у владу гробить всю систему і принципи цивілізованого світу. Крім того, ми хочемо значно зменшити кількість депутатів місцевих рад. І це наша вимога, яку ми вже виставляємо протягом року часу, щоб в органи місцевої влади потрібно органи місцевої влади в депутатському корпусі має працювати значно менше депутатів, ніж вона є на сьогодні. Не можна запитатися по місцевих виборах, зокрема на Волині, і планів «Самопомочі». Чи вже визначаються якісь списки кандидатів гіпотетичні, які можуть балотуватися на Волині саме? «Самопоміч» ще минулого року прийняла рішення, що ми не будемо брати участі у виборах у всіх радах України.
Ми маємо зараз велику кількість наших осередків політичної сили, і вони всі працюють з громадою, але є невелика кількість осередків кращих в Україні, які будуть брати участь у виборах в тих чи інших містах. Нехай це буде в області 3-4-5 міст, але в цих містах, де буде брати участь самопоміч у виборах і де ми отримаємо владу у місті, щоб ці міста якісно відрізнялися по закінченні каденції від інших міст, щоб ми внесли туди нові принципи системи управління місцевій господарці. Сьогодні ми спілкувалися із групами нашими в місті Луцьку. Ми, звичайно, будемо брати участь у виборах у Луцьку і запрезентуємо скоро наших команду людей, але не людей, які будуть балотуватися, які в списку. Ми будемо звертатися до громади Луцька, щоб отримати зворотній зв'язок по кожній людині, яка потенційно може бути висунута кандидатом в депутати міської ради чи кандидатом в депутати обласної ради. І тоді, після такого громадського обговорення, до моменту формування списків і рішення політичної ради про формування списків, ми мали думку громади. І тільки після такої зворотнього зв'язку з громадою ми зможемо презентувати вже команду людей, яка прийде по кожному окрузі на вибори. Можете трошки прикрити якусь таємницю, хоча б там основні прізвища, які плануються? Я думаю, що дуже швидко ви ті прізвища побачите саме на обговоренні. Розуміло. Ще, власне, от питання вже десь на закінчення. Все-таки йдуть місцеві вибори, але паралельно йде тер-реформа. І тут може трапитися така колізія, що ми виберемо нових депутатів, але потім поділиться по-різному вже територія Волині, да, територіально. І буде питання, що тепер треба буде по-новому обирати. Чи не призведе це те, що для чого тоді ми вибираємо зараз депутатів, якщо можемо почекати результатів та реформи і тоді вже зайнятися цим вибором? Знаєте, я хотів би добре, що ви задали це питання, тому що виконання закону про добровільне об'єднання громад чомусь багато людей сприймають як те, що нам треба сісти в одному кабінеті, взяти карту, обмалювати, як би мали об'єднатися громади, дати це в районну адміністрацію, районна передасть в обласну, обласна передасть на Банкову, поставити печатку, і ми сказали, що ми виконали закон про добровільне об'єднання громад. Але там ж не так написано. Філософія закону в іншому. Добровільне об'єднання громад. Я за останніх 3 тижні був більше, ніж половина областей України. Спілкувався з сотнею, напевно, сільських голів. Жодна громада, з якою я спілкувався, ще добровільно на сході громади не проголосувала за об'єднання. І я на сьогоднішній день бачу, що то, що робиться по такому активному намаганні об'єднати громади, це нічим не відрізняється від подій 46-47 року на Західній Україні, від колективізації. Коли прийшли, сказали, ви маєте піти в колгосп. І зараз методи є дуже подібні. Тому закон справді є потрібен, але він має бути перш за все направлений на те, що громади мають добровільно прийняти рішення, зважити свої за і проти, подивитися, а з якою громадою краще об'єднатися. А ми не можемо відкладати місцеві вибори, поки по Україні не пройде об'єднання. Тому в процесі об'єднання об'єднаються якісь громади, думають, будуть перехідні вибори, там, можливо, вони будуть через рік, можливо, через 2 роки в тих громадах, де вже об'єдналися, які вже об'єдналися. От. Але я просив би не дуже спішити з таким адміністративним виконанням закону про об'єднання громад. І ще на останок вже, власне, питання, бачите, думав, завершимо, але є ще таке питання, повернувшись до початку. От ми говорили про те, що закон був один, законопроект був альтернативний. Ну, а згодом якось так в процесі політичних домовленостей вийшло так, що прийнялося інший закон.
На вашу думку, хто є причиною того, чи що є причиною того, що все-таки не прийняли цей альтернативний законопроект, та, який громадські активісти підтримували? І з іншої сторони, сьогодні говоримо про те, що треба вносити зміни. Наскільки реально, що через певні там політичні фактори ці зміни можуть там внестися чи не внестися? Є одна велика причина, чому не був прийнятий закон, який був запропонований, ще раз скажу, представниками всіх політичних фракцій. І ця причина називається страх. Страх політичних лідерів, лідерів політичних партій, їхніх місцевих осередків не бути обраними. Чи буде мужності і сили в певних політичних партіях підтримати правки саме по відкриті списки? Ми зможемо побачити у вівторок. У вівторок буде голосування по альтернативному закону, по закону, який зараз був у першому читанні, про /3 проголосований. Але скажу наступне. Якщо не будуть враховані ті принципові позиції, які потрібні сьогодні суспільству, а це є зменшення кількості депутатів, це є відміна блоків, це є намагання хоч якийсь зробити принцип відкритих списків, "Самопоміч" цього закону підтримувати не буде. Доживемо до вівторка, побачимо. Будемо надіятися, що все-таки все станеться найкраще і для нас, для українців, і в Раді все-таки домовляться про ліпший варіант. З нами був народний депутат Олег Лаврик, фракція "Самопоміч". Дякую, що дивитеся "Громадське". До побачення. Дякую, до побачення.